Європарламент вимагає від Росії звільнити всіх незаконно затриманих українців. Про це йдеться в ухваленні сьогодні резолюції. У списку 31 громадянин України, серед них Олег Сенцов, Микола Карпюк і Станіслав Клих. Євродепутати також закликали до подальших санкцій. Зокрема, в дебатах пропонували заблокувати таємні рахунки російських посадовців. Українські друзі, представники 28 європейських націй не стануть мовчати і не залишать вас, доки не будуть звільнені всі в'язні та доки не припиниться окупація вашої держави.